Та я... там 3 літра молока, льохті, все робили, потім я їв, об'їдень. Як? А що це таке? А... оцих якраз менше, їм, їм. Висипав. Вечором буде оставатися, я не буду їм насипати. Значить, я беру 2 неділі повторим. Просто укольчиками. Що я хочу замітити, отут у нас було 29 штук, да? Всім день добрий. Значить, наші на сьогодні задачі. Щас. Намішати порошка від глиста проглистогонить на верхніх щелях свинок і кабанів. Також показати вам, я зробив новий отйом на середню клітку у верхніх щелях. Теж зараз покажу. І покажу свої, ну не покажу, розкажу свої бачення по ангару, що мені туди ще треба. Ну це так, мислі вслух. Значить, по нашим цим тюленям. Їдять вже мало, ну вже знаєте, як здорові. Їдять мало, води п'ють мало, небагато. Хто раніше набирав, чи воно що жара спала. Ну, воду практично дуже мало п'ють. І що я хочу замітити, отут у нас було 29 штук, да? 29 штук, ми один раз викачували тільки яму. От вона була пуста, ми запустили 29 штук, один раз викачували. І все, і тут ще, ну, ще й пів ями нема. Яма тут на 11 кубів, 11-12. Глибина ями 60 см. Ну, всіх уберемо, потім викачаємо, вимиємо, все не спіша зробимо і покрасимо потолок, витяжку утеплим, вікно поставимо, ну, приготовимося на нову партію. Ну, а поки їх треба всіх поштучно убирати. Так, погнали. Колька прийшов в 8 утра, зараз з Колькою рішили, що ми рішили? Убираємо, де здоровий бур'ян, де невдобно було косити, а там в загашниках. І оце ж з Колею убираємо ці здорові бур'яни. Зараз до нього підійдемо, побалакаємо, як він поживає. Знаєш, дивіться, що я тут зробив. Ми як поставили сюди повністю оцю ж лінію, кормолінію. Кабіля я ще не розложив, як треба, ну вже вони не мішають, вже хорошо. Хочу зробити тут підставочку сюди, щоб набирати і мішки, і відра. Вона, в принципі, ця непогана, але треба чуть-чуть сантиметрів на 10-15 нижче, щоб подобно було набирати і мішки, і відра. І ми перед цим, як робили корм, і ми ж як, от, допустимо, робимо для свиноматок, ну, для всіх здорових, там такого нічого нема, там одна пшениця і там чорна макуха 10-15%, ну, скільки є. Ми з їм зробили, набрали, допустимо, в мішки, відставили в сторонку. Це там свиноматкам і здоровим свиням. Якщо там старт, от, допустимо, чи гровер, робимо тут і оставляємо тут. І в нас так виходить, що все одно ми мішки тягаємо, набираємо там один корм в сторону, потім другий колотимо, робимо там. А якщо маленьким треба, от як ми зараз забрали маленьких поросят, я вам зараз їх покажу, я їм ділаю стартовий корм для поросят, і мені треба потрошку, там, ну, 50 кг зробити, 30, 100 кг. Я тут його не роблю, бо там його бачить нічого, ну що я на двохтонному змішувачі. І я його роблю ось отак в бетономішалки, ну як і раніше робив, по старому методу. Я роблю по 30 кг і, в принципі, мене все устраює. Ну, а ідея появилася яка, грубо говоря? Ну, я не знаю, а ви скажете. Значить, ось я поставив змішувач. Отут у мене буде стояти ДКУшка ось в цьому місці, ну, приблизно в цьому. Дозакажу, помірюю, скільки мені шланги треба, дозакажу Марії шланги сюди, і щоб хватало далі. Ну, це мені оцієї метрів 4-5 треба, щоб хватало аж по діагоналі в дальній угол. І цієї товстішої 110-ї, наверно, метра 3. Ну, це я позвоню Марії, то я потім все розкажу вам. І отут буде ДКУшка, а отут поставить ще один кормозмішувач. Я спочатку думав, ну такий нездоровенький, ну маленький.
А потім думаю, що маленький, треба хоча б на тонну його поставити. На тонну або на 700 кілограм. Чого, от, допустим, я б зробив би у маленькому, там собі, допустим, стартовий корм для маленьких поросят, і потім зробив там тонну гровера. А тут а 2 тонни на основну масу, допустим, свиноматкам, всім здоровим, хто там уже дуже здоровий. Отак, щоб не тягати, оці мішки опять вже ми набираємо, мішки убираємо, потім нову партію робимо, там насипаємо прямо з бункера, а тут все одно мішки тягаємо, насипаємо з мішків. Якби є така мисля, але мені треба, щоб цей змішувач, тут йде вход корма уже дробленого сюди, а цей, щоб змішувач такий був, щоб йшов вход оттуда, щоб отак. А тут дикоушка. І я просто, в мене з цього кормозмішувача вже патрубок торчить. Я його зняв з дикоушки і переставив патрубок з цього кормозмішувача. Не треба цього, убрав, поставив з того кормозмішувача. Чого я кажу, що треба брати мінімум на тонну іще, бо на маленькі 300-400 кілограм дикоушка, вона дутиме дуже сильно. Тобто в неї ж і подача воздуха сильна, а маленький не сработає. А на тонну якраз буде те, що треба. Там вже і фільтра, все, і він справиться. Це, я так думаю, на перспективу. Так же, що я дивлюсь, ну я не знаю, я Вікі кажу, що, мабуть, нам пшениці не вистачить. Чого ви скажете, що ти взяв? Ну того, що ось скільки, грубо говоря, тільки почався вересень. А в нас вже ось скільки немає пшениці. Оце ж ми забрали, грубо говоря, за місяць чи два. Оце. Ну так, да, є, ну я б не сказав, що дуже багато. І ми як починаємо дробити корм. Спочатку просто дроблений корм я забираю в мішочки, щоб зробити стартовий корм для маленьких поросят з цього. Ну, то есть теж отак. Це треба. Ну, це як мисля, може в будущем колись, ну не колись, може в будущем цю тему хорошо обдумати і може так і зробити. Ну, напишіть, може ж одна ДКУшка на два змішувача. Ось, допустимо, у мене буде просто так іти патрубок сюди. Я його, допустимо, зняв відсюди, переставив з другого змішувача. Не треба туди. І дроблю у два змішувача. І туди, і туди. Щоб не було цих з мішками, ці танці з бубном. Ну це, коротше, так. Так же в мене тут віси. На здоровий змішувач, ось зараз у ньому 736 кілограм. І я поставив сюди маленькі. Тож, щоб мені, допустимо, важить маленьке щось. Вони все время тут задіювані, тобто удобно дуже. Ну, як будуть ворота, ми повністю сюди по кормовій базі і переїдемо. Що я зараз хочу? Хочу про листогони своїх на верхніх щелях уже підрощених. Я зараз сипаю повністю комбікорм отсюда. Це для маленьких поросяток у мене. Отак. Це в мене для малих буде. Отдельно. І тепер я що роблю? Прикидую, скільки в нас отут, а де свинки? Штук? 17 штук, да? 17 штук. Значить, я їм зараз буду висипати 2 відра корма і так, щоб вони його сьогодні і весь з'їли. Якщо вечором буде оставатися, то я не буду їм насипати. Значить, я беру... Ой, оте, да. Ти ж бачите, отаке воно, то саме, там вже путаєш, де яке стоїть. Вроді би, ой, змішувати хорошо. Хорошо, ну все одно. Якщо різні групи поросят, то різний же ж корм треба, а змішувач то один. Ось у мене цей корм на верхній щеля.
іменно цей. То я там дивився, кажуть, та я не брав здоровий змішувач, бо воно ж закисатиме корм, там застагиватиметься. Нічого подобного, він і півгода готовий корм буде тут лежати. Наоборот, він закритий, не видихається, ніде нічого не обвітрюється. Тобто, наоборот, хороше сохранення йде, як в 200-літровій бочці. Мішки дихають. Так, да, мішки дихають, ну, вже не те. Навіть от я замітив, роблю я маленьким поросяткам, там предстарт або старт, воно ж запах вкусний. Якщо бетонна мішалка відкрита, немає цієї моєї тряпочки криші, все, воно день-два і вже запаха нема. А якщо я закриваю, взяв поросятам, накрив тряпочкою, резиночку, запах держиться і їдять лучше. А в змішувачі ніде виходить запаху, воно все закрите. Так що то так. Оце ж я й хочу. Може, так по любасіку на тону треба брати. Це по-любому. Так, одне відро підстелив. Скільки ти кажеш, Вік, їх? 17. 17. Одна грама йде порошка на... Одна грама на... 10 кілограм живої ваги. Значить, умножаємо. Їх 17? А не 16? А, 17. Умножаємо, ну, беремо середнє, хай саме менше. Тона 340. Тона 340. Значить, треба на тону 340. 100 на 10. 100 та 150 грам. 150 грам мінімум треба порошка. Я його трошки завжди більше кидаю. От. А так, якщо б вони були менші, я б поколов би у поле їм, там, допустимо, і вермектин би поколов, і все. Але як вони підрощі, бишененькі бігають, то... Ставимо ковшик. А чого не роблять? О, зараз обнулював. Все. А скільки я казав? 150 грам, взагалі. 150 грам. От ми отак і робимо. Ось, навіть зараз вам покажу. Ось, бачите, альбендазол ультра 10%, тобто 1 грам на 10 кілограм живого веса. Я беру зразу на тону, на дві, ну так висипаю в баночку. І все, так, 150 грам. Тут 45, отак 150, та ми, навіть, це і тим викинемо. Та остальне. Не будемо навіть їх вже менше, тих 11. Все, ось готове. Беру сюди. У мене вже одне відро висипане. Отак. Ну, туди я засипав. І беру друге, слідуюче відро. Придавлюю те, що я висипав. Ось отак. Бутерброд. Як бутербродик, так. Да. І все, і закриваю своєю лайфхаковською шапочкою. Це, кстати, Віка колись придумала, годів 4 назад тряпочку і резинку. Я та що, і так воно вже скільки год. А я ж хотів ото мудрувати такі защолки, щоб воно кришка вдівалась, такі, типу, як на бетоні алюмініум. А Віка, та отак, давай поки так, і отак і осталося. Ну так, Віка, вірьовочка, а я кажу, так, лучше резиночка. Я резиночку так підгадую, отак купляю. Віки даю, вона зашила все і хватає. Та на год, на два, мабуть. Ну це вже друга у нас за все время, друга резиночка. Все, і включаю, воно змішується. Отак. От
І дивлюся, скільки в мене осталося. Опять же ж. Опа, нолик. Скільки осталось? Ради інтереса. Хвати на два. О, якраз хвати. А тих в половину менше? Да, якраз і хвати. Ось бачите, і тут на етикетка альбендазол. Ми сюди як купляємо здорову пачку. На тонну, на дві порошка. І засипали. На п'ять, да. І сюди засипаємо і все. Удобно дуже. Ага. Ну це вже викидувати сюди, да. А це купимо завтра, будемо, да. Ну да. Отак, а це другим зробимо. Коротше, ми зараз тоді домішуємо, і я покажу, як я насипаю. І отак вже готовий корм. Це вже друга пара, ну, в другу клітку кабанчиком. А те я вже одніс. І все, отак зараз набираю вже порошком. І потім повторять через 14 днів, через 2 неділі. Ну ми повторимо, купимо якраз завтра, а потім чи післязавтра, да, і повторимо. Коротше так, все, пішли насипати і подивимося, що там робить Колька. Отак ось, оце, отак, отаку операцію я роблю. Каждое утро із Вікою і кожен вечір. Ну, правда, этот. А воду ж набираємо со скважини. І йду аж туди до тих кабасів. А ти, Вік, іди туди, аж на те вікно. Вокруг. Да, і воно буде видно. Оцих якраз менше, їм воно і хватить. І отак насипаю. Раз. Опа, одну клітку, одне відділення і в друге. Все, в дві половини корита. Мухи є, але вже менше. Цей год, я не знаю, і травами, і що тільки не робимо, все одно. Мух так багатенько. А так, чуть-чуть вище піднять вам. Ну я сюди рідко заходжу, тому вони якби і лякаються, бо я не часто отак стану тут. Ми висипали і пішли, і все. Зараз покажу вам цих живженят і підемо висипимо тим. Давай. Тепер друга. Так. Колька. Ось, друзяки, прийшов Колька на 8 утра сьогодні. Ми не созванювалися, нічого. В нього все строго, 8, він уже тут. Тут робота. Колюнька, підійди сюди, поздоровкайся з людьми. Всім здоров, всім лайки ставте. Лайки, хвости вверх, все вверх. Порядок наведемо, не буде тут буряна взагалі, буде чисто. Так, да, які в нас плани? Убрати бур'яни отут. Потім там бугри позачищаємо, щебенку відділимо на клумби і сухі туї повикапуємо. А потім, ну, взагалі, в планах, в перспективах позаливати під єврозабором з тої сторони і за тої сторони. Правильно. Ну, це потім, так. Да. І також повикапувати туї сухі отам біля дороги. Ну, це Коля завтра на Харків, так? Да? Післязавтра тоді вже продовжимо. Да, будемо робити. Будемо робити. Колюнька, що ти, м'ясо готове? Готове, об'їдення. Ну, а що мамка робила? З легких приготовила з молоком, як я й казав. Там 3 літра молока, легкі все робили, потім я їв об'їдення. А що це таке? А це Рустам мені розказував. А, молоці легкі, так? Да? Так, да, я ж так зробив. А, і ви так зробили, так? Да? Так, да, я молоко взяв, скільки треба. А з м'яса щось? А з м'яса що? Затушив, зажарив, підсолив, хороше, вкусне м'ясо.
Ну і те все подкладував на потім. На потім, так, подкладував. Угу. Бо люди писали, зніміть відео, як Кольки м'яса дасте. Як? Коля сам поїхав до Рустама. Та й все, там вони. А Рустам там уже розділив, як ти приїхав. Так, вже розділив. Людей понаїжджало, так? У людей багато понаїжджало, штук 10 мангал не менше. Мангал вже горів. Вже ну, горів. Переворачував. Ну, давно ж свіжина, бистро, раз-два. І готово. Да, ну він все собі, що хотів, взяв м'ясо, яке йому на блюдо, а те все вони на фарш. І туди ж на лаваш на свій, на хачапурі, на всі ці. Коротше, так. Колька приходить, коли-не-коли, і в цех буде до них приходить, допомагати, так? Да? Так, да, обов'язково буду приходити. Ну і сюди ж приходить, так що треба допомагати. Як є можливість, то, пожалуйста, хай людина приходить, ми ж тільки за. Я приходжу завжди, коли потрібно працювати. Ну так. Да. А, і Колька пише, що ти худий дуже. А, худий то із-за того, що треба багато їсти і все. А так ти і так багато ж їсиш. Та їм. Ти їсиш багато, а не поправляєш. Ні, та я потім рішу, мене зробить таким, буду їсти сильно. Він така в нього генетика, як нитка худий. Пока що. От буде літ 30, вже поміняюся. От жениться, воно як жениться, вже тоді почнеш поправляти. Звісно, ну, може ти на Дашки на тій жениться, так? Да? Звісно, вже на. А може яка нова? А може нова яка, да. Так. Тебе ж теж дивиться, скільки тисячі людей. Да. Можна познайомитися з Колею? Можна, ось його номер. О, і, пожалуйста. Так, Колька, не будемо тобі мішати, далі будемо. Будемо працювати. Да. Тепер наступна партія. Вік, заходь туди, а я... А оці у нас такі вредненькі свинки. Якщо на них, так. Да. Так, а ну давай. Давай. Проходимо. Мимо. І отак же ж до них, до свинок, заходжу. Висипав. І тут теж висипав. Все. Оце отак пройшла наша проглистовка. У мене є шприц, я можу ходити, набираю і, допустим, різко коль, коль, коль і намічати. Ну воно штук 2-3 вколиш, ті починають бігати і тут отаке. І ще один мінус, гнеться іголка. Іголка товста, хороша, все одно буває гнеться, а буває ще так, і льод ламається, ще й останеться, може остатися там. Поэтому я як вони здорові, роблю отак, порошком. А як маленькі, ось оцих ми уже глистогонили малих і через 2 неділі повторимо, просто укольчиками. Це в нас поросята, курочки, ряби, мордочки. Да, Вік? Курочка, ряба, мордочка. Ну да. Підросли, прям на глазах підростають. І от бачиш, диви, з одної половини все виїдають, а з другої мало їдять. Ну я насипати не буду, хай як це виїдять, тоді вже насиплю туди, бо теж. Оце свинки будуть на свиноматку на продаж. Кому треба свиноматочки, будуть. Дзвоніть. Так. Тут понятно, полізли туди. Оцю ще хочу перегородку укріпити, оцю, бо це ще ста, і зробити її, як ми ото з дядь Саню тоді сварщиком зробили. Ідіть сюди, ідіть, не бійтеся, ідіть.
Ідіть сюди. Вони привикнуть, да, начнуть підходити. Це в нас була мордочка і курочка ряба покрита дюрком. На відгодівлю поросята те, що треба буде. І так же я як отсадив зразу от свиномат. Це вони попідростали, повитягували, да? Отсадив от свиноматок. Проблема була у них, не доставали до води. І я такий бетонний камінець положив сюди, і все нормально. Бачите, камінь постійно мокрий, вони постійно п'ють воду. Його вже можна вбирати, ну хай ще побуде. Зразу от свиноматки на бетонні щільові поли. Шикарно. Отак. Тут витяжки нормально? Нормально. Ну такі, попідростали. І так же я їм, щоб вони не билися, кидаю 2-3 баклажки 2-літрові, щоб вони гралися. Ну ось. Вони то вже мало внимання на них обращають, ну, все одно граються. Тут у нас одні кабанчики, там одні свинки. Посередині це нова партія на відгодівлю. Оце їм клітка. Нам же так розчитано. От, допустимо, ми на нижніх щілях уберемо їх на м'ясо, у нас партія поросят уже на нижні щіля є. То буде чисто ті всі поросята на нижні щіля. Там у нас волосинка, безім'яна і прохана. Ну, прохана небагато поросят, але все одно ми їх всі в кучу заберемо сюди, на нижні щіля. І все, і нас потім этих опоросів не предвидиться. Це тільки я зараз покриваю, і от сьогодні зараз поїду, теж дозу візьму, і дві свинки зірвалися покрию. Тобто опороси ближайші в нас будуть аж через 4 місяці. І от 4 місяці якраз поубираємо тих з нижніх щілей і уберемо, наверно, цих усіх. І той сарай освободимо, гіту, зіту, там ще кабанів багато. І якраз вже будуть нові опороси, вже будуть нові пусті клітки готові для них. І так потихеньку, так воно все міняється і все хватає. Ось, вроді би, дивіться, малі поросята, ну зараз місяців через 3-4 вони будуть точно такі, як ті. Попідтягуються. І то це такі, бачите, які вони длинні, так? Да? Оці длинні, хороші будуть такі. Ще й в зиму їдять хорошо. Їм не жарко, то і все так. А ви що там 2 штуки, а ну? І, кстати, я їх забрав от свиноматки. Що ми можемо наблюдати? Поноса ні в кого нема. От поноса нікому нічого не колов. Перейшли сюди і все нормально. Це скільки вони в нас як тут вже, Вік? Ну, наверное, неділю, да? І... 2 неділі вже. От, ну, короче, почти, ну, скажімо так, чуть 10-12 днів. Отак десь, да? І поноса нема. Все, це саме головне. Оце 12 днів пройшло, нема. Ну, і я, то мене там спрашують, а скільки от тим місяців? Я не запам'ятаю, скільки кому місяців. Це ми записуємо, треба дивитися, як нам конкретно треба узнати, тоді ми дивимося і узнаємо, коли був опорос. А так, я не вважаю, скільки їх там штук, і я цього не роблю. Коротше, отак, виходь. Зараз трошки похолодає, почнемо тут викачувати, може туди. Може туди пізніше трошки викачувати будемо. Отут і та. А, ми там як будемо викачувати через скільки там місяць, тоді викачаємо і тут. Тут воно ніколи повне не було, не набирається, ну все одно викачуємо. Так же треба буде цей профлис забрати. Туди десь його сховати. Це ж будемо за цього профлиста. На двері вирізати. Туди душ, туалет виріжемо сюди кормовий. Кормова ця дверка, бо бачите, Боря погриз.
Ти дощ, так? Да? Дощ. Коротше, отак. Ну і ворота по-любому ж треба робити. Як би не було, ворота треба робити. Це в будь-якому випадку треба робити ворота на цей год. Этот. Ну, ще поки не спішимо, тому що зараз і так ми вижаті, як лімони. Скільки всього зробили, скільки потратили, скільки все. Тому і не спішаю. І так же ж по цьому змішувачу. Тоді теж будемо думати, чи є на другу сторону, щоб воно, ну це все. Це так, просто як поки ідеї, які є для облегшення нашої праці. Коротше, отак. Всім спасибо, хвости вверх, все вверх, пока.